Перше питання порядку денного, як ми домовлялися, звернення громадської організації, у нас їх цілих два звернення. Ну, по хронології надходження, будь ласка, пан Анатолій, до мікрофона вам даємо слово зачитати звернення, вашу пропозицію щодо міської ради. Мікрофончик тільки включіть, будь ласка. Да, треба... Допоможіть там, будь ласка. Добрый день, хочу поприветствовать всех присутствующих. Данное обращение возникло в связи с последними событиями в городе Славочья, в связи с криминальным беспределом, то, что происходит в нашем городе. Я думаю, все вы смотрите телевизор и читаете интернет, и, в принципе, город об этом постоянно говорит. Разрешение зачитаю данное обращение. Оно адресовано министру внутренних справ Украины Авакову, генеральному прокурору Украины Рябошапці, народному депутату Украины Мокуну и также міському главі Фомичу Юрию Кирилловичу. Мы также набросали проект решения. Вот. Ну, я давайте сейчас зачитаю тогда обращение и перейдем к проекту решения. В місті Славутичі, наймолодшим містом в Україні останнім часом значно погіршилась криміногенна ситуація. Інформація про жорстокі побиття людей та навіть вбивства в місті Славутича все частіше з'являється у кримінальних новинах усіх провідних телекомпаній України. Справа в тому, що в місті з'явилася та безкарна дія організоване злочинне угрупування, на чолі якого стоять брати Хачатурян Артем Маміконович, Хачатурян Арман Маміконович та Копич Олег Олександрович. Вказане угруповання займається побиттям людей з метою незаконного заволодіння їх майном, вимаганням та залякуванням, торгівлею наркотичними засобами, а також розкрадання бюджетних коштів при здійсненні будівельних робіт на території Київської та Чернігівської області. Найбільш кричущими справами проти життя і здоров'я людини, що стали відомі громадськості, є наступні. У 2013 році жорстоке побиття Дмитра Беспутіна братами Хачатуряном Артемом та Хачатуряном Арманом. У 2014 році постріл з травматичного пістолету в обличчя громадянину Уруджову, зроблений Хачатуряном Артемом, потерпіли через тиск та залякування, що відбувалося під час знаходження його в лікарні, заяву про злочин до поліції не подав та при першій можливості виїхав з міста. У 2014 році повторне побиття Дмитрія Беспутіна Хачатуряном Артемом за те, що той відмовився забрати свою заяву про перше побиття з поліції. У 2015 році два постріли з травматичного пістолета в голову депутату Славутської міської ради Анатолію Глаченка, зроблені Артемом Хачатуряном, через те, що Глаченка як депутат допомагав потерпілому від злочинних дій братів Хачатурянів добитися об'єктивного та неупередженого розслідування його справи. У 2019 році жорстоке побиття Андрія Беленка Арманом Хачатуряном та незаконне заволодіння його автомашини марки «Тойота». У 2019 році жорстоке вбивство Юрія Булата. На даний час справа розглядається в суді. Підозрюваними є Арман Хачатурян, Євген Стаханов, Дмитро Рибак. У 2020 році жорстоке побиття військовослужбовця Нацгвардії України Святослава Бухаріна, який заступився за жінку. Майже всі кримінальні справи не розслідуються належним чином. Свідки та потерпілих залякують і примушують збирати свої забирати свої заяви з поліції. Дивним чином, ще до початку проведення розслідування інформація про свідків стає відомою підозрюваним по справах, що не може відбуватися без відома старшого слідча Анни Літвінової, яка знаходиться з братами Хачатуряним та Копичем в дружніх стосунках. По справі потерпілого Анатолія Глаченка старший слідчий Літвінова забрала історію хвороби з Київської обласної лікарні та не повернула, внаслідок чого історія хвороби зникла. В деяких випадках поліція взагалі не реагує на звернення громадян, постраждалих від злочинних братів Хачатурян та Копича, інших учасників їх злочинного угрупування. Також відомо, що брати Хачатурян та Копич, пов'язані з ними особи, регулярно отримують підряди на виконання будівельних робіт, переважно в Чернігівській області, за бюджетні кошти. Зареєстровані ними підприємства не мають відповідних знань, матеріально-технічної бази та працівників для їх виконання, що може свідчити про розкрадання бюджетних коштів. Прошу вас забезпечити проведення перевірки всіх кримінальних справ, порушених відносно мешканців міста Славутича, Хачатуряна Артема Маміконовича, Хачатуряна Армана Маміконовича та Копича Олега Олександровича,
а також кримінальних справах, порушених відносно юридичних осіб, в яких вказані особи є або були керівниками, засновниками, що виконували ремонтні роботи на території Чернігівської області за бюджетні кошти, з метою забезпечення проведення об'єктивного та неупередженого розслідування, а також звільнити з займаної посади старшого слідчого Славутського ВП Броварського ГУНП Київської області Литвину Анну Володимирівну. Це наше обращення. Секретарь Славутської міської громадської організації Майдан Глещенко Анатолій. Ну і також я зачитаю проєкт рішення. Рішення про забезпечення правопорядку в місті Славутичі Київської області та об'єктивного неупередженого розслідування кримінальних справ. Розглянувши звернення Славутичської міської громадської організації Майдан від 27.02.2020 номер 2702 щодо необхідності забезпечення правопорядку в місті Славутичі об'єктивного неупередженого розслідування кримінальних справ, керуючи частиною 1 статті 59 Закону України про місцеве самоврядування України. Звернутися до Генерального прокурора України Рябошапки та міністра внутрішніх справ України Авакова з проханням забезпечити проведення перевірки всіх кримінальних справ, порушених відносно мешканців міста Славутича Хачатуряна Артема Маміконовича, Хачатуряна Армана Маміконовича та Копіча Олега Олександровича, а також кримінальних справ, порушених відносно юридичних осіб, в яких вказані особи є або були керівниками-засновниками, що виконували ремонтні роботи на території Чернігівської області за бюджетні кошти, з метою забезпечення проведення об'єктивного та неупередженого розслідування. Вжити заходів щодо забезпечення посильного патрулювання міста Славутич підрозділами Національної поліції України та належного матеріально-технічного забезпечення, у тому числі транспортним засобом, свого структурного підрозділу, розташованого в місті Славутич. Контроль за виконання цього рішення покласти на керуючого справу виконкому Скляру. Ну, контроль точно комісію треба включати, я думаю. Ну, якщо що, так. Да. Окей, добре. Записуємося на виступ, якщо є такі. Або піднімаємо руку, якщо не справді. Ну, будь ласка, Олександр Васильович. Треба підтримати дане рішення, тому по той причині, що було звернення, коли після вбивства, було звернення до керівника поліції, що він прийшов, розказав нам, не читався по цих же справах, теж гучний, що там були перераховані. Тобто на сьогоднішній день вже пройшло 5 чи 6 сесій. Він до сих пор не з'явився до нас. Ну, раз він добровільно по нашому проханню не приходить, хай тоді через міністерство і прокуратуру відповідає. Ну, дивіться, я погоджуюсь, в першу чергу з тим, що тут є ключова фраза, з метою забезпечення проведення об'єктивного та неупередженого розслідування. Можливо, ще й прискореного, тому що те, що не може сказати Дмитро Володимирович на камеру, я можу сказати. Затягуються процеси просто шалено затягуються. После непродолжительного обсуждения Славутичский городской совет решил звернутись до Генерального прокурора України Рябошапки та міністра внутрішніх справ України Авакова з проханням забезпечити проведення перевірки всіх кримінальних справ, порушених відносно мешканців міста Славутич Хачатуряна Артема, Хачатуряна Романа та Копіча Олега, а також кримінальних справ, порушених відносно юридичних осіб, в яких вказані особи є або були керівниками, засновниками, що виконували ремонтні роботи на території Чернігівської області за бюджетні кошти з метою забезпечення проведення об'єктивного та неупередженого розслідування. Пункт 2. Вжити заходи щодо забезпечення посиленого патрулювання міста Славутича підрозділами Національної гвардії України та належного матеріально-технічного забезпечення, в тому числі і транспорт засобами свого структурного підрозділу, розташованого в місті Славутич. Кроме того, з обращенням к сесії виступив і представитель ГО «Громадська мерія Славутича». Благодарен Анатолію за этот прецедент, который создали группы. То, что я действительно подтверждаю, что в Славутичі с криминогенной ситуацией очень плохо. То есть я год занимаюсь некоторыми делами, которые есть, и уголовными, и по поводу коррупционных действий в городе, они действительно не расследуются. Затягивается или не хватает людей в прокуратуре, полиции для расследования этого самого. Поэтому прецедент очень хороший и действительно поддерживаю, чтобы обратились. То есть и одно, и второе, поддержать мое также обращение, да?
оно является, зачитаю сейчас вам. Шановний пане голово, шановні пані та панове депутати, висловлюю вам свою повагу та звертаюся наступним. Прошу вас звернутися увагу на даний лист та керуючись частиною 1 статті 59 Закону України про місцеве самоврядування в Україні, звертаюся до міністра внутрішніх справ Авакова та генерального прокурора України Рябошапки з проханням взяти під особистий контроль розслідування даних кримінальних проваджень та здійснити відповідні заходи щодо забезпечення об'єктивного та неупередженого розслідування в зв'язку з погіршенням криміногенної ситуації в місті та недопущення розкрадання бюджетних коштів. Перелік кримінальних проваджень, тут є ряд, ну, якщо треба зачитувати всі, то есть, у мене є перелік. Ну, є необхідність зачитувати всі? Да. Тобто перелік є, перелік, тут є з криміногенною, зв'язаною з корупційними составляючими. Є розслідування також по поводу прошлого звернення, по поводу поліції, що дійсно не приймаються заяви. Мы неоднократно даже через суд вносили в РДР, люди к нам обращались, как громадская организация, мы через суд вносили в РДР и проводили дальше расследование. То есть через народных депутатов писали запыты, то есть вносились в РДР, то что так не вносили. То есть тут тоже подтверждаю, что реально в полиции есть проблемы, которые запугивают, не запугивают, то есть пусть полиция разбирается. Вот. Но есть такая ситуация. В конце моего звернения найвергідніше через неправомірні дії та бездіяльність посадових особ місцевої поліції та прокуратури цей список буде продовжуватися. Тобто, дійсно, я вчора не знайшов, тобто я хотів внести сюди не тільки по Юрію Булату, по стрільбі, яка була по наживому, тому самому, у мене ці є діла, да? Але ще хотів внести, тобто я не знайшов просто номер РДР по поводу неона. Вот. Я просто еще одну хотел, чтобы мы, может, если будет решение по мне, да, ну, если вы примете его, обратиться, чтобы прислали сюда на какой-то период, на 2-3 месяца, какое-то усиление по поводу следователя, чтобы все эти дела, которые длятся не один год, и они просто лежат. То есть я по своим криминальным провадженням делал запит, они просто не двигаются. То есть через депутатов писали, спускают сюда все равно обратно через ДБР, все спускают на Славутич, и оно останавливается на всем месте. Поэтому то, есть, то, что прошлое было, реально оно может не двигаться. То, что у меня, то есть я реально занимался этими делами, они не двигаются. Вот. По поводу пару реплик, по поводу того, что моя фамилия упоминалась, ну, сделали меня бандитом, то есть, ну, мне предупреждали, что буду заниматься какой-то политикой, общественной деятельностью. Будет так. Я хотел просто обратиться к Мискому Раду, к голове, чтобы, когда оно будет проведено все, да, когда вам какие-то результаты дадут, вы тоже озвучили это на сессии, что реально было звернення, и чтобы люди тоже услышали, да, то есть на меня сказали какие-то вещи. Я хотел, чтобы люди обратно услышали, потому что многие меня знают в городе, это там, что ребят знают, кто есть и какие расследования было по этому поводу. После непродолжительного обсуждения сессия приняла следующее решение. Звернутись до генерального прокурора Украины Рябошапки Руслана Георгиевича та министра внутренних справ Украины Авакова Арсена Борисовича с проханием забезпечити проведення всебічного, об'єктивного та неупередженого розслідування всіх кримінальних проваджень, зазначених у зверненні, що додається.